Зеленський не падає, тобто не втрачає різко, не обвалює свій рейтинг якраз тому, що в очах свого виборця і навіть суспільства, яке проти нього, він не краде. Ви помітьте, йому будуть пробачати все. Він вас заведе до ширіньки у Путіна, при цьому він не буде красти і він зможе це робити. Оце питання він не краде, це є основна чеснота Зеленського. Йому можуть дорікати тупість, йому можуть дорікати е, малоросійство, йому можуть дорікати якийсь колабораціонізм, йому можуть дорікати капітулянство, йому можуть дорікати все. Але йому поки що за півроку ще ніхто не пред'явив корупції. В чому проблема всіх попередніх влад, якими псень-жовтими вони стягами не прикривалися, які би три зуби собі на чоло не прибивали? Люди розуміли, що. Вони крадуть. І для цього були розслідування, журналістські розкопування, довідування і масу антикорупційних скандалів. По Зеленському поки що за півроку ніхто не може сказати, що він у чомусь має свій фінансовий корупційний інтерес. У цьому і проблема. Ви скажете, в цьому чеснота, а я скажу: у цьому і проблема. Це підказка. Хочете завалити Зеленського, рейте по темі його інтересу. Знайдете цього президента не буде, тому що він тримається лише на відчутті, що він не краде. Насправді я доходжу до ситуації, коли, умовно кажучи, у цій країні президентом може бути чесний москаль. Люди пробачать йому москальське, люди пробачать йому московське, люди пробачать йому русофільське. Але це перекриється тому, що чесне. Ми прийшли в країну, де, умовно кажучи, настільки себе дискредитували хапуги, бариги та інші попередники, які сиділи своїми руцями у державному бюджеті і в корупційних схемах. Що ця країна настільки її зіпсута, що вона погодиться на чесного москаля, лише би він був чесним, підати.